На каналі ТВ-5 програма «День підсумки». В студії Ігор Білошев. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Джуліета із дозволом або двійня у 15. Кадри вирішують все. Черговий випуск Молодіжної академії поліції. БК Запоріжжя є час на роздуми. Поразка перед перервою. Суперкар із кіно. 4 роки на будівництво. Захворювання хребта, вчасна діагностика та хірургічні втручання. Про це говорили сьогодні на Міжнародній Україно-Турецькій спінальній конференції. Учасники прослухали профільні лекції від експертів галузі, провели тематичні дискусії та переглянули відеопрезентації. Привітав учасників конференції міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. Він зазначив, що у регіоні є база не лише для навчання, а й для застосування практичних навичок. За рівнем професійності запорізькі фахівці не поступаються иноземным коллегам. У нас есть на сегодняшний день, я считаю, на базе нашей 5-й больницы экстренной медицинской помощи, непосредственно на кафедре и в отделении нейрохирургии. Вот. Ну и турецкая сторона тоже представит вот, свои наработки. И я считаю, что это будет очень хорошим таким толчком к развитию данного направления. Поэтому хотел бы пожелать всем, как говорится, плодотворной работы сегодня. И хотелось бы, чтобы сегодняшняя встреча была, ну я привык так говорить, ты уж извините, чтобы это было не только бла-бла на словах, но и закончилось как бы конкретными направлениями, методиками, чтобы они были внедрены непосредственно в данном направлении. Більш швидкому обміну досвідом сприяє логістика. Зараз польоти із Запоріжжя до Туреччини здійснюють 2 авіакомпанії. Завдяки цьому на базі медичного університету є можливість проводити регулярні наукові конференції за участю турецьких та європейських спеціалістів. Ми наладили хороший обмін. Сьогодні у нас присутні спеціалісти по позвоночнику, хирургии позвоночника. 2 недели назад у нас были 2 дня из самых известных в Европе специалистов по имплантации и по пластической хирургии. Это и учеба, это обмен опытом, это и подготовка наших уже специалистов, овладениями современными технологиями. И этот процесс у нас будет продолжаться и дальше. У Запоріжжі учениця 9 класу народила двійню. Немовлята наразі у реанімації у тяжкому стані. Крім того, що вони з'явилися на світ передчасно, а в обох діагностували серйозні проблеми із легенями. Допомагають молодим батькам волонтери, а самі ж мама з татом сподіваються на медиків і певнять, у майбутньому планують ще дітей. Докладніше Валерій Калайтан. Там дві. Це Сашенька. Ці 2 хлопчики, що лежать у боксі з трубками від апарату штучного дихання, з'явились на світ кілька годин тому. Мати народила їх у власний день народження у свої 15. Я дала своє розрішення, благословення материнське. Допоки дітлахів не відправили до реанімації, ці кадри на смартфон встигла відзняти бабуся хлопчиків пані Світлана. Не відходить від лікарні, чекає звістки від лікарів про стан немовлят. Тим, що стала бабусею, тішиться. Каже, кохання у доньки варте сюжету романтичного кіно. Увидів їхні відношення друг другу. Любовь и заботу. И я решила не повторить судьбу Джульетты. Пошла на зустріч своїм діткам. Я розрішила їм жити в нашому домі. У пані Світлани 7 дітей. Днями народила наймолодша 15-річна Ліза. Її чоловік на 6 років за неї старший, йому 21. І разом вони вже більше року. Живуть в законному такому бракі. Та недуга синів молодої пари поки що затьмарює усі щасливі моменти спільного життя. У Лізи почалися передчасні перейми, її вночі направили до пологового. Андрій та Сашко народились з вагою по 1400 грамів та ще й з надірваними легенями. 33-34 неділі, ще як мінімум 6-7-8 неділь дитина повинен винашуватися внутрі утробно. Легочна ткань несовершенна. Якщо ми на упередження, якщо б вона раніше поступила до нас, ми провели профілактику СДР-синдрому, тобто синдрому дихання. До відділення інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні направили Сашка. Андрійка транспортувати не наважились. Він перебуває у реанімації перинатального центру. Дійсно, стан цього дитина дуже тяжкий. Є ряд проблем, які специфічні для цього періоду. и, в общем-то, требуют интенсивной терапии. Свою допомогу у лікуванні немовлят незаможній родині запропонували благодійники. Їм вже вдалося придбати медичні препарати. Ми вже вчора купили повністю всі препарати, необхідні по спискам, привезли в лікарню. В перинатальному центрі, в принципі, все обезпечення йде за счет лікарні. Це тяжело для мене. Це 15-річна Ліза, молода матуся. На перший погляд виглядає знесиленою. Поряд її коханий Олексій. Спокій не може знайти після звістки про недуг немовлят. Ну, чувствую, конечно, себя я отлично, но за трое суток неспания, переживания, нервов, конечно, вся была на этих уколах успокоительных, и то они даже не помогают мне. В один голос молоді батьки певнять, діти бажані. Планировали, да. Довго чекали, звісно, вийшло. Молоді батьки вже будують плани на майбутнє. Олексій, аби забезпечити родину, готовий щосили працювати. Ліза ж дистанційно завершує 9 клас. Пара вже хотіла одружитися, але не вийшло. Суддя не дала розрішення на заключення браку. Про те, що відсутність офіційного шлюбу ніяк не вплине на права батьків на дітей, кажуть юристи. Проте, аби стати під вінець, пара має дочекатись повноліття Лізи. Законодавець дозволяє за досягненням 16-річного віку звернутися до суду за дозволом на укладання шлюбу. Після такого рішення, з рішенням суду, особа звертається до відділу реєстрації актів цивільного стану і вже реєструється офіційно шлюб. Олексій та Ліза певнять, у майбутньому хочуть мати ще діточок. Поки потрібно дітей на ноги підняти, поки не можна. Потім вже. Краще, якщо буде бажання, краще в дальнішому, років через хоча б 10, щоб хоча б перші дітей на ноги підняти. Валерій Калайтан, Іван Дем'яненко, ТВ-5. Газ знову подорожчає для населення та промисловості. 8 жовтня Національна комісія з державного регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг затвердила нову методику розрахунку тарифу на транспортування газу. Таким чином, з 1 листопада 2020 року вартість 1000 кубометрів газу може зрости на 1200 гривень до майже 9000 гривень. Проблему напередодні обговорювали у Федерації роботодавців України. На зустрічі представники різних галузей заявили про необґрунтованість підвищення тарифів. Це може призвести до реальної кризи в економіці країни. Ми вважаємо, що ті розміри підвищення, які сьогодні пропонуються, а наші аналітики порахували, що в цілому по країні це буде плюс 36 мільярдів гривень, з яких майже 18 мільярдів гривень – це вийдуть витрати, які понесе населення додаткові. Це, скажімо так, дуже суттєвий удар по конкурентоздатності нашої промисловості. Насправді ми не розуміємо, нам не зрозуміла ні позиція, ні економічне обґрунтування цього рішення. Ми вважаємо, що воно наразі не має ні економічно, ні правового підґрунтя, тому сьогодні головна мета нашого зібрання – ми сформуємо відповідну позицію, будемо вимагати уряд, зокрема, і також Нафтогаз і Трансгаз, щоб цього підвищення не було. Проти майбутнього підвищення тарифів на транспортування газу виступили і представники Запорізького регіону. Кажуть, через суттєве здорожчання громади не зможуть розрахуватися із боргами, які накопичуватимуться і надалі через непідйомну для населення вартість палива. Деякі районні ради вже підготували звернення з вимогою залишити тарифи на діючому рівні. Наприклад, міські теплові мережі міста Запоріжжя – це додаткові витрати на рівні десь 180 мільйонів гривень. Це дуже значна сума. А тут я хотів би звернути увагу, що на сьогодні конкретно в Запорізькій області за свіжими статистичними даними заборгованість за житлово-комунальні послуги загалом складає майже 3 мільярди гривень. Тепер уявіть собі, що буде, якщо підвищити тариф на газ. От в цих 3 мільярдах гривень саме заборгованість за спожитий газ близько мільярда гривень. Заборгованість за спожите тепло, опалення та гарячу воду ще близько мільярда гривень. Присяги та клятви складали сьогодні у Запоріжжі випускники одразу 2 поліцейських академій. Дорослі таким чином офіційно стали правоохоронцями, а діти – законослухняними громадянами. Подробиці у Ксенії Клещенко. На столі біля текстів урочистої присяги виблискують нові поліцейські жетони. На плацу панує атмосфера очікування. 24 новоспечених слідчих вступають до лав правоохоронців. Стереотип, що такі професії не для жінок, із легкістю руйнує Олександра. Це була мрія дитинства, я довго до цього йшла. Я поступила в университет, получила высшее образование и целенаправленно хотела стать следователем. Следователь – это независимое процессуальное лицо, как бы это грубо не звучало, оно решает судьбы людей. И я надеюсь, что я стану профессионалом и буду решать судьбу людей, то есть в нужное русло. 6 місяців навчання у різних інструкторів, посилене вивчення кримінального кодексу та тренування сили волі. Саме такий шлях мав пройти кожен майбутній слідчий, аби стояти на варті правопорядку. Специфіка навчання – це перш за все їм ударялося на знання і на роботу вже в практичних органах. Це кримінального, процесуального кодексу та кримінального кодексу. Ну, а також спеціальні дисципліни, які повинні знати всі поліцейські. Це і тактика, це і огнева підготовка. Але не дивлячись на суворі випробування протягом 120 робочих днів, у новоспечених поліцейських від навчання залишились виключно приємні враження. Мне понравилась учеба. От начала до конца я не хочу отсюда уезжать. Я бы с удовольствием еще бы 6 месяцев здесь бы проучилась. Мне понравилось все. Преподавательский состав, так как они нам преподнесли все, то есть поэтому у меня вообще нет негативных эмоций, только позитивные слезы радости. Клятву країні дали і діти – учні Молодіжної поліцейської академії. Вона була створена у 2009 році і за 10 років свого існування випустила понад 5000 учнів. На заході їх 80 з 8 шкіл та інтернатів міста. Молодіжна поліцейська академія, вона створена і працює для того, щоб виховати, перш за все, право слухняного громадянина України. Ви бачили сьогодні ці очі дитячі, як вони на це реагують. І це з'єднання наших поколінь, тому поліцейські приймають присягу, діти приймають клятву. І це об'єднання, це такий конгломератик. Цього разу на показових виступах поліцейські проходили випробування вогнем, демонстрували навички рукопашного бою, роззброєння і знешкодження супротивника. Також вони створили живу піраміду, як символ командного духу. Я думаю, что, возможно, я в будущем стану полицейским, потому что это реально интересно. Мы проходили обучение, как быть полезным для общества, и учили всякие правила. Моя цель – быть полезным для общества и спасать людей в будущем. Вже завтра новоспечені поліцейські стануть до виконання своїх обов'язків. Ксенія Клещенко, Артем Герасимов, ТВ-5. 9 листопада – Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Напередодні свята запоріжців, які присвятили себе розвитку культурного життя, урочисто привітали в залі міської ради. Як це було, бачила Дар'я Копліченко. У залі міськвиконкому вчителі музичних шкіл, артисти, співаки, постановники, бібліотекарі та представники інших сфер культурного життя Запоріжжя. Пані Тетяна – художній керівник одного з місцевих палаців культури. Каже, з дитинства бачила себе саме у цій професії. Все починалося із шкільної самодіяльності. І коли я вирішила вступати до училища культури, мої батьки не могли мене навіть ні в чому переконати. Я була впевнена, що мені необхідно цим займатися, і це моє покликання. Розвитку муніципальних закладів культури останнім часом приділяється багато уваги. Наприклад, бібліотеки. Вони активно розвиваються, роблять ремонти, закуповують обладнання та нові книжки. Щоб людям було цікаво та комфортно проводити час. Мені дуже добре, що ці книжки не вибачають апеляції, якісь там хто не читає. А дійсно людей багато, людей приходить до цієї бібліотеки і ті, як кажуть, нові якісь війни, які є на сьогоднішній день, це той же інтернет і, скажімо, такий так званий зроблений бібліохаб, як ми його назвали на сьогодні. Він також, це добре, має на увазі. Працівники культури кажуть, місцева влада завжди йде на зустріч. І не тільки фінансово підтримує, а й допомагає втілити у життя навіть найсміливіші плани. Нас також зараз підтримують, дають можливість проводити масштабні масові заходи, як на майданчиках міста, відкритих майданчиках міста, так і у палацах культури. Зараз ми багато заходів проводимо, і вони всі мають успіх. З прийдешнім святом, Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва, сьогодні вітали і дітей, які присвячують себе мистецтву. Маленькі запоріжці, які ставали призерами та лауреатами всеукраїнських фестивалів, отримали почесні відзнаки. А кращих працівників культури нагородили почесними грамотами та дипломами. Новорічне шоу «Зустрічай Володимир», міні-міст Вознесенівського району та багато інших. якимись своїми номерами чи там якимись піснями. Прикрашаєте те чи інше свято в нашому місті. Інколи, як кажуть, може не потрібно нікого запрошувати до Запоріжжя, тому що є сьогодні в місті Запоріжжі. На мою думку, дуже великий потенціал. Дякую вам за кожного із тут присутніх, чи тих, хто сьогодні знаходиться за цими стінами. Дійсно, зі святом. Дай Боже здоров'я. Дар'я Копліченко, Іван Дем'яненко, ТВ-5. Місто майбутнього в кам'яному кар'єрі. В Запоріжжі художники взялися за масштабний проєкт. Створюють мурал на одному з промислових об'єктів міста. Висота його 30 метрів, але більше вражає площа, яку невдовзі займатиме футуристичний сюжет. 750 квадратних метрів. І ця цифра має всі шанси потрапити до Книги рекордів України. Нашим журналістам вдалося зафіксувати процес створення незвичного малюнку. Марія Меркелян далі. Місто майбутнього ближче, ніж може здаватися. А створюють його тут, в Мокрянському кам'яному кар'єрі номер 3. На одному з його об'єктів вже протягом 2 тижнів художники працюють над величезним муралом. Ідея намалювати тут місто майбутнього з'явилася безпосередньо у колектива підприємства. Ми займаємося виробництвом гранітно-щебіночної продукції і строим вместе будущее. Поэтому возник мурал, идея города будущего. Хотелось бы убрать серость, которая сопутствует нашему предприятию, оно промышленное. То есть внести какие-то краски яркие, для того, чтобы у людей было настроение. Они тут рядом находятся бытовые помещения, люди идут на работу и вместо серости видят вот что-то яркое, пока не наступило лето, весна. Разом із художниками розробили концепцію малюнку. Втілюють її в життя 3 вже досвідчені муралісти. Висота у 30 метрів їх точно не лякає. Монтажна люлька, автовишка, підйомний кран – використовували всі можливості. Щодня робота в режимі підйому і спуску. Разом виставляли проєктор під різними кутами, вибирали найкращий ракурс і переводили зображення. Переводити потрібно було з різних ракурсів, так як ось ці баночки мають об'ємну форму, і ми їх компонували, потім стикували і з'єднуємо зараз. Зараз ви бачите, контур вже наведений, і ми можемо працювати, проходити перший шар – це заливка. У своїй роботі художники використовують водостійку фарбу високої якості, наносять її здебільшого пульверизатором та фарбопультом. А от деталі та чіткі лінії краще промальовувати пензлем, каже Володимир. До речі, сам художник із Києва. Мурал малює в Запоріжжі не вперше, та новий проєкт особливо зацікавив. Коли Жюль Верн писав про те, що про вертольоти, про хмарочоси ще в давні часи, а вони зараз з'явилися. У фільмі «П'ятий елемент» літаючі автомобілі зараз їх вже розробляють. Ми створюємо футуристичне місто майбутнього, пройде кілька десятків років і вже почнуть будувати от саме такі міста майбутнього, де людям буде комфортніше проживати. Надсучасні хмарочоси, літаючі дрони з будівельними матеріалами і водоспад посеред міста. Сюжет неймовірний, такі ж зусилля, які доклали художники. Обладнання не таке швидке, воно повільно піднімається, повільно спускається. Та ми маємо все-таки, незважаючи на все, на всі складності, спуститися, відійти і подивитися, як виглядає робота. Це займає багатько часу, багатько зусиль, але вони того варті. А ще багато фарби, уявіть. Близько 100 літрів знадобиться для того, аби показати місто майбутнього, особливе для кожного. Воно світле, яскраве, життєрадісне, повне життя, повне зелені, повне чистого повітря, де люди будуть почувати себе щасливими. Коли знаходишся тут на горі, головне не дивитися вниз, принаймні тим, у кого є страх висоти. Але ми не могли не долучитися до цього масштабного проєкту і навіть встигаємо залишити свій слід. Завершити роботи тут планують найближчим часом. До того ж, проєкт має всі шанси потрапити до Національного реєстру рекордів України як найбільший мурал на промисловому об'єкті. Його площа – 750 квадратних метрів. Марія Меркелян, Костянтин Грушко, ТВ5. Глобальне потепління, перлина Запоріжжя та мурахи для футболістів. Про це та інше далі у нашому випуску. Свято за сміття. Як заробити на новорічну ялинку? Неможливе – можливо. Новітні технології для всіх. Досвід та підтримка. Як перемагати на іншому кінці світу? Автомобіль вже є. Хто буде Бетменом? Сортувати сміття, аби реалізувати ідею. У Запорізькому колегіумі «Мала гуманітарна академія» та ще двох школах Хортицького району діти сортують сміття. Гроші, які отримують за вторсировину, спрямовують на втілення власних ідей. Так, в цій школі вже встановили велопарковку та хочуть купити штучну ялинку на новорічні свята. Проєкт координує громадська організація «Еко Україна». Це я, Ірина Дєдушева, знає більше. І так, скажіть, будь ласка, хто на сьогодні, от до сьогоднішнього дня, підготувався і приніс сміття з дому? Це 6-й А-клас Малої гуманітарної академії. Ці учні збирають найбільше вторсировини для проєкту «Сортуй у майбутнє». Діти знають все про сортування і збирають сміття як в школі, так і вдома. Кожен день, коли у мене залишається, коли я роблю домашні завдання та виконую там чернетку, у мене залишається листочок, і мені він вже не потрібен. Я його відкладаю у окреме місце, а потім з мамою ми збираємо пакет і відвозимо до школи. Вдома висить такий пакет, коли ми п'ємо якийсь напій або просто воду, то кришки ми викидаємо туди, а пластик залишаємо на балконі. Потім приносимо до школи. Перемогти у конкурсі «Клас року» – одна із мотивацій цих учнів, які сортують сміття. Але основна мета все ж глобальніша. Щоб планета була чистіше та не вирубали ліси, не загрязняли планету. Проєкт «Сортуй майбутнє» у цій школі працює вже другий рік. Діти упродовж семестру збирають папір та пластик. Гроші, які отримують за вторсировину, спрямовують на реалізацію власних ідей. Перемогла ідея шляхом голосування – це велопарковка для Запорізького колегіуму «Мала гуманітарна академія». Ми достатньо швидко назбирали вторинну сировину, адже учні були дуже активними і встановили нашу велопарковку. Нині у нас започаткований вже другий проєкт, який добігає кінця. Це штучна ялинка для колегіуму. Ми вирішили, що це буде надзвичайно актуально, бо це не буде шкодити нашому навколишньому середовищу. На перший проєкт учні отримали за вторинну сировину зо 3 тисячі гривень і вже мають майже 11 тисяч. Ми приїхали в школу саме тоді, коли школярі здають чергове зібране сміття. Буває 1,5 тони. 2 тони. Ціни бувають на макулатуру різні, в залежності від того, хто нас приймає, не від нас залежить. Тому і суми бувають різні. Від 2,5, навіть до 3,5 за один раз ми можемо отримати гривень. Проєкт «Сортуй майбутнє» передбачає просвітницьку діяльність серед школярів. Голова громадської організації «Еко Україна» це я, Дмитро Чуркін, розповідає дітям правила сортування та пропагує екосвідомість. Він же допоміг встановити яскравий контейнер у школі. Загалом в Хортицькому районі тільки 3 школи, які сортують зараз під проєктом «Сортуй майбутнє». Моя справа в цьому проєкту, щоб сформувався в стінах школи екологічний клуб. Екологічний клуб, який буде таким собі продюсерським центром для пропаганди ідеї, яка необхідна школі. Щоб всі учні школи знали, на що вони збирають вторинну сировину. Цей екологічний клуб контролює фінансові потоки, отримані за вторинну сировину, та контролює цей бюджет. Машина, яка забирає вторсировину, приїжджає до шкіл безкоштовно. Далі сміття відправляють на переробку як у Запоріжжя, так і в інші міста по всій Україні. Цього разу дітлахи зібрали більше 2 тонн макулатури та понад 50 кілограмів пластику. За це отримали 4 тисячі гривень. І вже до новорічних свят для цієї школи в лісі не стануть вирубувати дерево. Ірина Дєдушева, Олександр Булгаков, ТВ-5. У Запоріжжі боротимуться із глобальним потеплінням. За прогнозами Національного екологічного центру України, впродовж наступного століття температура на землі підвищиться на 2-5 градусів, що призведе до посух, повеней та штормів. Глобальна проблема зміни клімату стане провідною темою 4-го міжнародного запорізького екофоруму. На ньому вчені зі всього світу будуть говорити про ефективні кліматичні стратегії. Это мировая проблема, это мировой вызов, который стоит сегодня перед всем человечеством. Средняя температура в Запорожье, она, по-моему, на 1,5-2 градуса выше, чем в Запорожском районе. То есть мы подогреваем ту территорию, на которой живем, за счет промплощадки, естественно, и за счет хозяйственной деятельности человека, будем говорить. У нас есть большие проблемы с утилизацией мусора. У нас есть большие проблемы каждую осень, когда все жители города Запорожья, когда у нас туманы, неблагоприятные условия, начинают сжечь листья и создают определенный парниковый эффект. Запорізькі підприємства, що впроваджують інноваційні екотехнології, в тому числі і в боротьбі з парниковим ефектом, поділяться досвідом та результатом під час екофоруму. А вже зараз спеціалісти готують план дій щодо адаптації Запоріжжя до кліматичних змін. Запускаем первый этап стратегической экологической оценки и планируем так, чтобы на конец этого года, начало, это максимум январь следующего года, мы вынесли на сессию Горсовета план дій міста Запоріжжя по адаптации до зміни климата. Нам очень важно презентовать на экофоруме, на климатической конференции именно эффективные проекты городов, які зв'язані зі зміною клімату. Лабораторія сучасної пайки та 3D-моделювання з'явилася у Запоріжжі. Займаються там студенти коледжу радіоелектроніки. Втім, вивчати новітні технології можуть і інші запоріжці. Заняття для всіх безкоштовні. На одному з них побувала Анастасія Остапенко. Робоче місце з усім необхідним – сучасні паяльні станції, нові інструменти та допоміжні матеріали. Так облаштували лабораторію сучасної пайки у коледжі радіоелектроніки. За словами викладачів, обладнання, на якому займались раніше, вже давно потребувало заміни. Технології не стоять на місці, а нужно развиваться, идти в ногу со временем. Оборудование очень поможет в обучении. Это даст возможность более тщательно и на высшем уровне и преподавателям преподавать, и студентам обучаться. Державного фінансування на переоснащення навчальних лабораторій не вистачає. Тож у коледжі вирішували проблему власними силами. Взяли участь у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто», який проводить комбінат «Запоріжсталь». Зрештою, перемогли та отримали кошти на придбання потрібного оснащення. 14 паяльних станцій ми закупили. Закупили ми інструменти для зачистки проводів, для того, щоб їх припаювати. Закупили мультиметри, це вимірювальне обладнання. І закупили стойки, підтримувачі для печатних плат, оскільки раніше у нас студенти тримали їх в руках, на столі, і зараз вони можуть поставити його на спеціальну підставку і вже зручно виконувати роботу. Студенти нове обладнання вже випробували. Кажуть, навчатися на ньому значно легше. До того ж, можна опанувати нові технології. Мы работали обычными паяльниками, которыми, в принципе, выпаять сложные элементы было очень тяжело и очень долго, то есть нерентабельно. А сейчас нам завезли вот станции, в которых есть специальная насадочка в виде фена. С помощью нее мы можем спокойно выпаять элементы. В будущем таких технологий, которые выпаять паяльником, будет очень мало, оно все минимизируется, и только с паяльными станциями мы сможем это все сделать. А це вже аудиторія для занять із 3D-моделювання. Її також відкрили за грантові кошти конкурсу «Ми – це місто». Викладачі впевнені, навчання роботі із тривимірними технологіями дасть змогу випускати ще більш кваліфікованих спеціалістів. За грантові кошти ми придбали 6 ноутбуків, досить потужних для тривимірного моделювання, і Wi-Fi-точка одна, і 4 плати розробника OrangePi. По-перше, що ці плати досить порівняно з серверами, вони більш дешеві, але можуть змоделювати повну роботу сервера і зробити всі ці можливості доступними для студентів. Таких можливостей у нас навіть не було. Тобто це були досить прості програми і по 3D-моделювання, і навіть адміністративне якесь забезпечення, адміністрування сервера – це було майже неможливо виконувати. Грант у 70 тисяч гривень виділив Запорізький ливарно-механічний завод. Там, кажуть, такі проекти допомагають студентам ще під час навчання зрозуміти виробничі процеси. Я думаю, що це скаже серйозну роль і велике впливання на те, щоб хлопці отримали практические навыки уже во время обучения и могли их применить придя на производство, работать на наши предприятия. И группа компаний «Мединвест» в рамках таких конкурсов и Запорожский литейно-механический завод в частности будут всегда оказывать поддержку и участвовать в этих инициативах и поддерживать их. Навчатися у новостворених лабораторіях можуть усі охочі запоріжці. Заняття безкоштовні. Анастасія Остапенко, Олександр Гоц, ТВ-5. Артистичні та обдаровані. Відбувся відбірковий тур міського творчого конкурсу «Перлина Запоріжжя». В межах фестивалю кілька сотень учасників представили творчі номери в 6 номінаціях. Чим надихались та дивували артисти цьогоріч, дивіться далі у сюжеті. Так проходить перший відбірковий тур 13-го міського творчого конкурсу «Перлина Запоріжжя». Учасники від 2 до 55 років представили більше 50 номерів із хореографічного та вокального мистецтва. Через декілька днів конкурсанти матимуть змогу боротися у номінації «Фото та малюнок», «Поезія та проза». Цей фестиваль започаткували, аби віднайти талановитих людей та надати їм змогу розвивати свої здібності. Сьогодні ми відбираємо переможців на гала-концерт. У нас майже 600 номерів і більше, ніж 400 заяв. Ми кожен рік дивимося по тому, як приймають участь наші учасники, і робимо для них або ширше, або вужче. Суддівська колегія, що складається з хореографів, викладачів вокалу та представників партнерів фестивалю, оцінювала технічну частину виконання, оригінальність подачі, артистизм і художнє оформлення кожного номера. Роботи було багато, адже охочих показати себе було понад 600. Серед учасників конкурсу – запорізький колектив «Лілея». Юні дівчата вирішили дивувати публіку хоровим співом без інструментального супроводу. Адже тільки таким чином передається справжня душа української пісні, наголошує учасниця колективу. Тому що це українська народна пісня, опять же, і краще всього вона буде звучати без фонограми, а в виконанні тільки голосу. Про загублене несправжнє кохання. Олена Шнуренко, керівник вокального колективу «Лілея» протягом 10 років. Переконана, що такі заходи – це змога проявити себе на професійному рівні. Тому завжди пропоную своїм вихованцям брати участь у таких фестивалях. Коли дитина набуває якісь навиків, вона росте в студії, то хочеться донести все це набуте до слухачів. Розкрити пісню, отримати адреналін, тому що вона повинна зайняти якесь місце. На такі заходи, і вони, якщо це можна казати, безкоштовні, то взагалі ми йдемо якомога більшим кількість дітей. Гала-концерт міського творчого конкурсу «Перлина Запоріжжя» відбудеться вже 27 листопада о 15:00. Завітати можуть усі охочі. Милослава Бондаренко, Артем Герасимов, ТВ5. Мурахи підкорили людей. Щоправда, бронзові і тільки футболістів. Півзахисник «Реала» Лука Модріч придбав скульптуру бронзової мурахи за 5 тисяч євро. Таким чином він пішов за прикладом свого одноклубника Серхіо Рамоса, який відомий своєю любов'ю до мистецтва і купив колекцію таких мурах ще у лютому. Бронзові мурахи – це робота лондонського художника, який зробив 1000 примірників в межах арт-проєкту «Операція пустелі». У певний день художник має намір зібрати всіх власників скульптури в одному місті з їхніми частинами інсталяції. Новини спорту далі. Поєдинок із лідером чемпіонату «Прометеєм» вказав на проблеми баскетбольного клубу «Запоріжжя». Команді не вистачає стабільності, габаритів і досвідчених гравців, голодних до перемог. У стартовій чверті команда Валерія Плеханова фактично на рівних боролася з лідером. Приємно було бачити, як запоріжці виграють підбір. Але висока реалізація власних кидків з гри дозволяла «Прометею» вести в рахунку 24-19. У середині другої чверті гості посипали зливою триочкових кошик «Запоріжжя». Ні тайм-аути, ні зміна форми захисту не допомагали команді Валерія Плеханова. Денис Лукашов та Віталій Мальчевський показали повноправне господарювання «Прометею» на периметрі 38-52. Первый рывок был из-за ошибок Андрея Кожемякина, который хорошо сегодня играл, старался. две трехи, один раз пропустил середину, скидка на Мальчевского, второй раз не пошел так, как мы договорились при пик-н-ролле, забил Сидоров. И вот все на этом строится, что постоянно один человек допускал ошибку, не выполнял установку. Из-за этого получился такой результат. У третій чверті господарям не стало легше. Баскетболісти «Прометея» збільшили перевагу до 25 очок і впевнено її утримували. Валерій Плеханов задля виховного моменту посадив на лаву усіх легіонерів. Українська п'ятірка гравців Запоріжжя справлялася не гірше. На чолі з Андрієм Кожем'якіним господарі не відпустили «Прометей» далі, ніж на 20 очок. Запоріжжя, несмотря, если проигрывать 20 очков, ты должен все время быть очень осторожен. Команда быстро набирает очки, да, и в некоторых играх это показывали, что проигрывает там 10-15, сразу выравнивает игру. Но хочу сказать спасибо своим ребятам, да, они сегодня играли с хорошим настроем, хорошей отдачей, которая должна быть каждой, присутствовать в каждой игре, да. Особенное спасибо Лукашову, его игра была под вопросом, у него трагедия в семье произошла, но он показал характер, приехал на игру и очень много нам серьезно помог. В останній чверті «Прометей» довів почату справу до завершення – 103-77. Лукашов реалізував 5 із 8 дальніх кидків і набрав 19 очок. Більше лише у екс-гравця Запоріжжя Макса Конате – 21. У складі господарів найвищий рейтинг ефективності показав Дмитро Липовцев. У трійки гравців Кожем'якін, Рендольф, Сімонс по 15 очок. Ми мали шанс перемогти тільки за рахунок несамовитого бажання та роботи в захисті. Але пропускаючи більше 100 очок, ні про який захист мови йти не може. Ми забили 77 очок, це непоганий результат, але треба захищатися. Хочу попросити вибачення у вболівальників. Не було енергії, не було абсолютной самоотдачи, то, что было у «Прометея». По-прежнему проигрываем подбор, по-прежнему допускаем огромное количество ошибок в защите и проценты, ну, ужасающие. То есть Симонс 14,5, Шевченко 11,2, Рэндольф 11,4, Столвард 5,1. Это вот с игры ребята бросили, лидеры команды. Имеем то, что имеем. Сейчас у нас 3 недели перерыв. Мы очень много будем работать. Больше, наверное, ничего говорить не буду. Еще раз «Прометей» с победой. Далі на команду Валерія Плеханова чекають матчі 1/8 фіналу Кубка України 20 і 21 листопада. Обидва матчі відбудуться в Палаці спорту «Юність». Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ-5. Ще вчора до Запоріжжя з 27-го чемпіонату світу з гирьового спорту, що відбувався в австралійському Мельбурні, повернулася титулована місцева спортсменка Любов Черепаха. Поблизу аеропорту на неї чекало чимало шанувальників та журналістів. Важкі змагання та не менш важкий переліт виявилися немарними. Скарбничка України та нашого регіону поповнилася 2 золотими та 1 срібною медалями. Серебряную медаль я получила в толчке длинным циклом. Перелет был очень тяжелым. На 9-й минуте я вынуждена была поставить гирю, потому что спазм верхней части бедра вот не позволил доработать вот эту минуту. И Тара Брандт, австралийская спортсменка, которая отставала от меня на 2 балла, стала уже заслуженной чемпионкой. Наступного дня наша землячка виступала у вправі ривок, де стала чемпіонкою світу, піднявши 256 разів гирю вагою 12 кілограмів. На 3-й день змагань запоріжанка брала участь у напівмарафоні, де протягом 30 хвилин працювала з аналогічною вагою та виконала 456 підйомів. Все це було б неможливим, каже спортсменка, якщо б не всебічна підтримка запорізьких підприємств Метінвесту. Под знаменем «Запорож огнеупора» я уже завоевала 2 золотые медали в июне этого года на чемпионате Украины в Каневе. И вот 2 золота и серебро привезла с чемпионата мира из австралийского Мельбурна. Для Любов Черепахи це вже 16-те світове золото. Спортсменка сподівається, не останнє. Всього за час підтримки запорізьких підприємств з гирьового спорту та самої спортсменки було досягнуто дуже багато. За 6 лет сотрудничества с Запорожсталью, Запорожогнеупором, Запорожкоксом и литейно-механическим заводом мною для Украины и Запорожья завоевано 2 бронзовых, 8 серебряных и 79 золотых медалей. Також Любов Черепаха під час урочистої церемонії передала звернення міського голови Володимира Буряка до лорд-мера Мельбурна Салі Кап. У ньому йшлося про наміри налагодження співпраці між двома муніципалітетами. Обращение Владимира Викторовича Буряка было вежливым, корректным и тактичным. Наш город, как я отмечала на церемонии открытия чемпионата мира, приподнял шляпу, приветствуя Мельбурн, і предложив свою дружбу. Тепер на місцеву спортсменку чекає підготовка до Кубка України з гирьового спорту у Києві з 1 по 4 грудня. Микола Замарайло, Олег Мовчанюк, ТВ-5. Машина вже є, тепер треба знайти Бетмена. Американець Брайан Хендлер створив реактивну копію «Бетмобіля» з фільму 1989 року. На машині встановлений двигун «Боїнг». Під час їзди суперкар викидає полум'я і може розгортати корпус на 360 градусів. На будівництво «Бетмобіля» пішло 4 роки. Довжина машини становить більше 6,5 метрів, а вага – 2 тонни 300 кілограмів. Тож автомобіль вже є. Хто буде Бетменом? Наразі це була остання інформація у випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. Студії працював Ігор Білишев. Гарних новин.